Всім привіт! За допомогою вакуумної формовки можна зробити форму для фарбування практично любих риболовних приманок. Відріжемо шматок бруса. Вирівнюємо бока. Фрезою вибираємо по розмітці. Можна також із стамескою, буде просто довше. Відріжемо шматок від пеноблоку. Підганяємо по розмірах і садимо на ебоксидку. Обробимо морилкою. Практично головна частина для вакуумного формування готова. Також із тонкого металу зробимо ось таку металеву рамку. Потрібна вона для зажиму пластику в неї. Пластик годиться від різних коробочок від техніки і печива. Нарізаємо пластик по розмірах. Затиснемо листок пластику між рамками. Приєднаємо до коробочки пилосос. Почнемо з цикади. Включаємо пилосос. Нагріваємо будівельним феном пластик. І гарячий пластик приставляємо до цикади. За допомогою вакууму пластик точно повторяє форму нашої приманки. Потім просто гострим ножем вирізаємо потрібний візерунок. І шаблон для покраски готовий. Спробуємо, як це працює на боблерах і ратлінах. Форма теж добре передала рельєфи приманки. Спробуємо, як формується на блешні. Формується просто чудово. Далі малюємо потрібний малюнок. Вирізаємо ножем чи гравером. Візерунок також можна зробити без фарбування, а напряму, на металі. Виріжемо заготовку по шаблону із листової латуні 0,5. Свердлимо отвори. Опускаємо заготовку на 1 хвилину в засіб для хімічного полірування. Латунь також активується для подальшого сріблення. Промиваємо в проточній воді. Далі опускаємо в розчин хімічного сріблення на 3 хвилини. Також рухаючи заготовку.
Посилання, де можна купити такі розчини, залишу в описі. Промиваємо в проточній воді. Грунтуємо. Сушимо феном. Простим олівцем малюємо малюнок поверх фарби. Далі таким інструментом як дотс для малюнків на нігтях знімаємо шар фарби. В результаті замість ліній олівцем у нас повинен оголитись метал. Хлорне залізо розбавимо в воді. На одну годину опускаємо в розчин. Цей розчин виїдає метал, крім нержавійки. Засобом для холодного воронування промастимо місця, де видно метал. І залишимо на годину. Змиваємо розчинником. Ось так у мене вийшло. Художник з мене ще той, впевнений, у вас вийде значно краще. Ставимо заготовку в гіпсову форму. І заливаємо свинець. Маємо ось такий результат. Далі можна пофарбувати тільце нашої цикади. Перед тим треба обов'язково прогрунтувати. Виходить ось така цикада. До речі, цикада з срібним пелюстком саме краще показала себе по уловистості. Ловить практично всю хижу рибу. Хто пропустив рибалку на таку цикаду, залишу в описі. Є спосіб нанести візерунок і на нержавійку. Робити будемо на простій ложці. Рекомендую купувати нову ложку в магазині, а не брати на кухні. Із малярного скотчу наклеїмо на неї форму овала. Відрізаємо і підправимо на зачисному диску. Далі приставимо сіточку, тюль або іншу тканину з кружевами, наприклад. Грунтуємо аерографом або з балона. Якщо фарбуємо з балона, то відстань повинна бути приблизно 40 см і тонкими шарами декілька заходів. В результаті там, де знаходиться нитка, наш ґрунт не повинен попасти. Плюсовий провід від USB кабеля приставляємо до блешні і прижмемо армованим скотчем. На 200 мл води додамо чайну ложку солі. У воду опустимо пластинку з оцинковки і підключимо до неї мінусовий контакт від USB кабеля. Далі підключаємо кабель до повербанку. Від 30 до 60 хвилин. Розчинником зітремо ґрунт. Отримаємо ось такий результат. В місці травлення металу ми можемо заповнити за допомогою пасти від гелевої ручки або іншої фарби. Якщо відео було корисним і сподобалось, ви можете поставити йому вподобайку і підписатися на канал. Дякую за перегляд!